Доброго дня. На годиннику 17 на каналі Кіровоград. Час новий. Мене звуть Анастасія Мусатенко. Західну частину Кіровоградщини засипає снігом. Дорожники розчищають шляхи в Гайворонському, Голованівському, Новоархангельському та Благовіщенському районах. Аби не створювати затурів та надзвичайних ситуацій, на дорогах обмежили рух транспорту. Це відрізок Стрий, Тернопіль, Кропивницький, Знам'янка. Через сильні снігопади шлях не встигають розчищати. Від кордону з Черкаською областю до Кропивницького рух обмежили для усіх автомобілів. На ділянці дороги Благовіщенське-Миколаїв обмеження діють для вантажівок. З 14-ї години ввели обмеження ще на одній дорозі Новоархангельськ-Добровеличківка-Миколаївка. Через складні погодні умови припинили навчання у школах Благовіщенського, Голованівського та Гайворонського районах. Про це день за днем повідомив начальник обласного управління освіти, науки, молоді, спорту Володимир Таборанський. Там підвезення на сьогодні не здійснюється. Управлінням був виданий наказ, і цей наказ дотримується на території області. Лише враховуючи погодні умови, зараз за оперативною інформацією, в Маловисківській і Новоукраїнській об'єднаних громадах прийнято рішення випустити автобуси шкільні на маршрути і в Онуфріївському районі, де на сьогодні ситуація відносно спокійна. Рішення щодо руху шкільних автобусів завтра будуть прийматися керівниками територій на місці. Завтра. Через погіршення погодних умов в Кропивницькому на третину збільшилась кількість вуличних травм. Минулої доби в міський травмпункт звернулося 35 містян. У них констатували переломи рук та ніг. Травми отримали внаслідок падіння. Сьогодні пацієнтами травмпункту стали 29 людей. Щойно сніг почав танути, пацієнтів у міському травматологічному пункті побільшало, розповідає завідуючий Олександр Костенко. Серед потерпілих – пенсіонерка Ірина Головченко. Йшла на ринок і впала. Підскользнулася, вода під низом лід. Дівчата визвали скорою. У травмпункті зробили рентгенографію і поставили діагноз. Поламала променеву кістку в тупому місці зі зміщенням. Зараз потрібно поставити її на місце і заобсувати десь на місяць-півтора. Кількість вуличних травм внаслідок негоди збільшилась більш ніж на третину, говорить завідуючий травмпунктом. За прошлу добу було 35, але було менше, а зараз ось зранку вже сім променевих кісток поламали, люди впали. І гомілку одна поламана була, так? Пів зими не було снігу, і тут раптом випав сніг серед зими. Люди розслаблені, почали зараз падати. Це природньо. Здебільшого люди травмуються вранці та увечері. Переломи складні зі зміщеннями. Частіше всього звертаються до нас з переломами верхніх і ніжних кінцівок, але найчастіше це променеві кістки в тупому місці і кістки передпліччя, вивих. Вчора дуже складний був перелом і вивих кісток передпліччя. Найчастіше вони зі зміщенням і тому зростаються дуже погано. Тепер пані Ірина носитиме гіпс півтора місяця. Радить у негоду без потреби не виходити на вулицю. Щоб люди акуратно ходили і не падали, і краще дороги посипали. Медики травматологічного пункту просять містян звертатися до них відразу після отримання травми, бо зволікання призводить до ускладнень. Ольга Склярук, Анатолій Басистий. День за днем. За 5 годин рятувальники Кіровоградщини витягли із переметів 51 автівку. Для надання допомоги водіям спецтехніка управління ДСНС продовжує працювати в Благовіщенському, Гайворонському, Голованівському, Добровеличківському та Новоархангельському районах. Випробування холодом в Кропивницькому 66-річна пенсіонерка 2 роки мерзне у власній оселі. Включити опалення не може через сусіда, помешкання якого знаходиться необхідне обладнання. Вже ось чоловіком судяться, вимагаючи доступу до квартири. І чи домовились цього разу, розкаже Інна Примак. Журналістів Тетяна Клева зустрічає в теплій кофті, куртці та зимовому взутті. Розповідає, 2 роки мерзне у власному помешканні. Взимку в квартирі буває 8-10 градусів. Обігрівачем та газовою плитою вдається нагріти кімнату до 14 градусів тепла. Холодне, звісно. Батареї холодні, бо централізоване опалення в помешканні жінки відключене. Ввімкнути його можна, потрапивши в квартиру до сусіда. Вона нині пустує. Тут завжди стояли крани на запорну арматуру, на центральне отоплення. Тобто ми повинні зайти в квартиру, відкрити крани, і люди будуть користуватися такою услугою, як центральне отоплення. Виникла проблема у нас в 16-му році, коли ми почали відкривати опалення, нам власні квартири відмовив доступу в квартиру для виконання цих робіт. Працівники ЖЕУ і власник сусідньої квартири судяться. Тим часом жінка продовжує мерзнути.
В позапрошлом году я мерзла до воспаления легких. И у меня оно получилось дважды. Я вылечилась, пришла сюда, опять заболела. И провела всю жизнь там, весь год в больнице, всю зиму. На следующий год грипп и так далее, как пошло и поехало. Сусід пані Тетяни Олег Потьомкін обвинуваченням в свою адресу дивується. Говорить, що до квартири працівники ЖЕО просилися понад рік тому. Цього року не зверталися. Останнім часом не зверталися. Я справа в тому, що я ж не мешкаю за цією адресою. Я навіть в цьому за тому році там не був, то я не знаю, що там за проблема. ЖЕО звернулося до мене з позовом щодо примусового входження до квартири. Я їм сказав, покажіть, будь ласка, в чому проблема? Чому ви вважаєте, що там якісь задвижки, то дайте документи. Документів у них немає. Власник квартири каже, що перешкоджати роботі працівників ЖЕО не буде і пустить їх в свою квартиру, аби вони ввімкнули опалення. В міській раді жінці пропонують встановити автономне опалення. В міській раді існує програма пільгового встановлення автономних котлів. От я вважаю, що це нормальний вихід з ситуації, коли людина сама може впорядковувати собі там тепловий режим. І умови програми вигідні. 85% оплачується бюджетом обласної ради, міської ради та Нафтогазу. Пані Тетяну програма зацікавила. Сподівається, що сусід дозволить включити тепло, але встановлювати автономне опалення планує, аби ні від кого не залежати. Інна Примак, Анатолій Басистий, «День за днем». 94 відповідачі за одним позовом. Суд над шахтарями у Кропивницькому триває. Сьогодні відбулося друге засідання. Нагадаємо, керівництво державного підприємства «Східний гірничо-збагачувальний комбінат» позивається до гірників Інгульської шахти через влаштований в листопаді протест. Після нічної зміни гірники відмовилися піднімати на поверхню. Вони вимагали раніше обіцяно підвищити їм заробітну плату. Тоді сторонам вдалося домовитися. Зарплатню гірникам підвищили на 25% та пообіцяли подальше збільшення виплат. Але вже за місяць кожен протестувальник отримав повістку в суд. Керівництво «Схід ГЗК» намагається довести незаконність дій працівників Інгульської шахти. Позивач наголошує, за добу простою підприємство понесло збитків на 1,5 мільйона гривень. Шахтарі впевнені, що в такий спосіб їх намагаються залякати. Своїми діями, по-перше, працівники грубо порушили гірничий закон України, правила внутрішнього трудового розпорядку, якими заборонено залишатися у підземних умовах після закінчення робочої зміни, тому що це небезпечні, шкідливі умови праці. Крім того, працівники блокували роботу інших змін. Від нас звучали пропозиції, щоб вони рішили це питання мирним шляхом і забрали позивну заяву з суду, щоб не було такого прецеденту в Україні. Але ж вони відмовилися і хочуть бути піонерами в цій області для того, щоб показати, як вони можуть засудити шахтарів. Комунальне підприємство «Електротранс» виграло конкурс на перевезення пасажирів на 7 автобусних маршрутах в Кропивницькому. Так вирішили на засіданні конкурсного комітету в міській раді. Нагадаю, до сьогодні автобуси на маршрутах номер 103, 104А, 111Б, 116, 118, 123 та 274 працювали за тимчасовою угодою. Термін нової угоди – 5 років. На ці маршрути під час конкурсу не подавався жоден інший перевізник. Всього на конкурс виставили 19 міських автобусних маршрутів загального користування. На маршрут номер 14 селище Гірниче, вулиця Кільцева претендували підприємства «Автолегіон Варванської» та «Автобас Кіровоград». На маршрут номер 18 Велика Балка, перший оптовий ринок претендували підприємства «Автобас Кіровоград» та «Кіровоград Євротранс». Їх не допустили до участі у конкурсі через порушення законодавства і умов конкурсу. Основне – це кількість транспортних засобів, яка значиться на підприємстві, експлуатується. В деяких випадках їх кількість була недостатня для того, щоб виграти певний маршрут. Та питання щодо офіційного працевлаштування водіїв на кожному підприємстві. Автобуси пропонували не того класу, які передбачені умовами. Таким був випуск новин цієї години. Побачимось о 19:00 і дякую, що з нами.